Це наша правда. Нова книга віршів нашого земляка Андрія Кириченка, родом із села Велика Круча. Відбулася презентація книги у Центральній районній бібліотеці. Алла Кабушка вже не вперше нас знайомить із творчістю автора. І якщо на першій презентації поезію автора читала мама, то сьогодні з нами був сам Андрій. Рабів до раю не пускають, тим більше, якщо раб в душі. Хазяїна за Бога ставить, його вказівкою грішить. Раба не тішить вітер волі, не гріє з полум'я свобод. Залежить від чужої долі, радіє від чужих щедрот. Ми не раби, хоча віками терпіли утиски брехню. Свою історію ховали, платили кров'ю за війну, але не стали на коліна, хай мертвими лягали в прах. Словами «Слався Україна!» життя лишали в таборах. Жили віками в кайданах, та не зігнуло те ярмо, яке палили на майданах, катів скидаючи на дно. Нехай нас голодом морили, ми проростаємо з зерна, бо українців нас багато, а Україна лише одна. Вона одна і неподільна, не ляже на поталу знов. Дітей своїх ділить не буде, тому журба, тому любов. І наша черга не проспати годину грізної борні. Рабами нам уже не стати, будь-що, хай думають вони. На вільнім світі будемо жити, дітей своєї мови вчить. Братами й друзями радіти, та землю рідною любить. А ворогам суворий час, ми скажемо, дяка за науку. Коли Господь прийде по нас, то ми потиснемо йому руку. Роки служби в АТО, де автор знаходив і втрачав нових друзів, відбилися у кожному рядку віршів. Сьогодні у залі не було байдужих очей. Тут зібралися учні школи номер 4 та Пирятинського ліцею. Діти не клацали в телефонах, не дивилися в вікно. Вони всі були прикуті до поетичних рядків Андрія Кириченка. Покоління братів по окопах, по духу, чи крові, чи по барикадах. Покоління братів, для яких назавжди слово зрадити місця нема. Покоління братів, що тримаються віри і совісті більше, ніж влади. Покоління братів, для яких в ці часи знов і знову заграє струна. Привітати автора з виходом нової книги прийшли також представники влади. Заступник голови райдержадміністрації Ольга Яременко та секретар Пирятинської міської ради Тетяна Чайка. Добре, що у нас є чоловіки, захищають нас, жінок, і захищають наших дітей, наших матерів, які зовсім чужі, можливо, для вас. Тому я вам бажаю, ну, щоб ваша така творча душа тільки розквітала, щоб ви ще презентували не одну свою книгу. І знаєте, це диво, коли людина військової професії відчуває в собі творчу наснагу, поштовх вилити свої враження у поетичних рядках. Це взагалі таке гарне перетворення, перевтілення. І я вам бажаю на цьому шляху, знаєте, я вам бажаю не військових звершень, я вам бажаю саме творчих звершень. Зі словами вдячності та розуміння виступив постійний користувач бібліотеки Василь Миленко, який подякував за творчість Андрію Кириченку та його мамі, яка виростала такого мужнього захисника. Віршовані рядки Андрію подарувала поетеса Альона Гуленко. Коли він обійме, світ стане як тепленький, як груба бабусі, як запах із печі хліба. Він буде мовчати, вимовить тільки привіт. Коли він приїде, нехай ж він швидше приїде. Я так розумію, що ви вже повернулися від сходу? Так. От я рада, що ви приїхали, і хочу побажати всім вашим побратимам із відомими і невідомими нам іменами, щоб вони пошвидше приїхали, і щоб нам вже не було кому присвячувати ці вірші. За проникливе поетичне слово та теплу зустріч подякувала вчитель Пирятинського ліцею Людмила Гуленко. Знаєте, дуже мене вразили ті ліричні ваші поезії, де говориться про кохання, про жінку, про родину. І це дуже приємно, тому що, незважаючи на всі оці страхіття війни, ця страшна війна не вбила в вас оце почуття любові. Це почуття любові і до родини, і до мами, і до нашої землі Пирятинської, і взагалі до нашої України.
І я дуже вдячна вам за оці, знаєте, рядки патріотизму і оці хвилини патріотизму, які ми сьогодні з вами разом пережили. Кожен бажаючий зміг купити книгу у автора. Також її можна знайти у Пирятинській районній бібліотеці. І Андрій Сімонов, він неодноразовий меценат нашої районної бібліотеки. І він передав кошти, на, щоб закупити книгу «Це наша правда. 10 книг» на нашу районну бібліотеку. Тож давайте, шановні, привітаємо оплесками нашого меценату. Правда, побачена очима Андрія Кириченка, тепер живе у наших серцях. Всі, хто хоч раз чув його вірші, залишать їх в пам'яті назавжди.